Жнива у розпалі, а елеватори порожні. Врожайність у деяких місцях області в 6 разів нижча за попередні роки. Так, у Петриківському та Царичанському районах замість 60 центнерів пшениці збирають лише по 8. Причина – тривала засуха. Вона ж може призвести і до загоряння врожаю, який і так на вагу золота. Аби запобігти пожежам на полях та елеваторах, управління Держтехногенбезпеки регулярно проводить перевірки. Аби запобігти пожежам, Павло Лобода готується заздалегідь. Прополює борозно вздовж всього поля, заправляє вогнегасники, інструктує комбайнерів. Аграрій каже, найефективнішими засобами боротьби з вогнем є плуг і машина з водою. Ежегодна підготовка средств пожаротушення – це огнетушителі. А також ви бачили вже наші средства тушення і бочка з водою, з мотопомпою і плуг. Ну, поки більш ефективний средств не придумало людство. Олексію комбайнеру з 5-річним досвідом уже доводилося гасити палаючу сільгоспмашину. Урожай не постраждав. Тушив вже брав. А яким огнетушителем? Один кислородний був, один порошковий. Власники елеваторів також захищені від загорянь і цілком готові до прийому врожаю. Дерев'яні перекриття оброблені протипожежним розчином, встановлена сигналізація. Та працівники сидять без роботи. Усі 8 складів порожні. В цьому році ні одної тонни не завезли, тому що дуже маленький урожай із-за плохих погодних умов. Пшеницю, що зібрали, тримають у хазяйствах для власних потреб. Та, за словами аграріїв, боятися нема чого. Хліба вистачить усім. Юрій Кірєєв, Олександр Довгань, деталі.